660 російських загарбників ліквідували українські захисники за минулу добу. Окрім того, Сили оборони України знищили 21 крилату ракету, 12 артилерійських систем, 10 одиниць автомобільної техніки та 10 БПЛА. Загальні втрати російської армії від початку широкомасштабного вторгнення, за даними Генерального штабу, станом на 19 травня такі. Українські воїни ліквідували більше як 201 тисячу 760 окупантів. Російська армія втратила 3777 танків та 7377 бойових броньованих машин. Наші оборонці відмінусували 3210 артилерійських систем загарбників. На 564 одиниці стало менше ворожих реактивних систем залпового вогню. Наші воїни вивели з ладу 319 засобів протиповітряної оборони ворога. Приземлили 308 літаків та 294 гелікоптери. Автомобільної техніки та автоцистерн у ворога поменшили на 6083 одиниці. Російська армія втратила 18 кораблів та катерів. Сили оборони України знищили 2769 безпілотних літальних апаратів ворога. Та збили 1011 крилатих ракет. Спеціальну техніку окупантів наші воїни вивели з ладу у кількості 419 одиниць. Дані уточнюються.